У Чернігові сплеск народжуваності. У всякому разі про це говорить кількість звернень до міської ради за наданням допомоги на немовлят. Так, ще 169 родин отримають гроші з бюджету згідно з програмою підтримки народжуваності, яка прийнята міською радою за ініціативи Владислава Трошенка минулого року. На виконкомі 7 червня затвердили чергові виплати на загальну суму 1 425 000 гривень. 81 громадянка, що народила першу дитину на загальну суму 405 тисяч гривень, 76 громадянок, що народили другу дитину на загальну суму 760 тисяч гривень, 7 громадянок, що народили третю дитину на загальну суму 140 тисяч гривень та 5 громадянок цей раз народили двійну на загальну суму 120 тисяч гривень. Нагадаємо, за період дії програми допомогою при народженні дитини вже скористалося 1008 чернігівських родин. Їм виплачено 8 мільйонів 425 тисяч гривень з міського бюджету. На 2018-й передбачено 20 мільйонів гривень. Допомога надається одноразово по першому зверненню одного з батьків за результатами розгляду документів комісією. Термін звернення – 90 днів з дня народження дитини. Жінки, які подають заяви про допомогу до відділу звернень громадян з запізненням, у разі відсутності вагомих причин розраховувати на отримання грошей з міського бюджету не можуть.